Доброго ранку і до вашої уваги новини. Свої побажання бійцям, які захищають Україну в ході операції об'єднаних сил, написали учні Черкаської спеціальної загальноосвітньої школи-інтернату. Листівки діти створювали власноруч, аби привітати бійців із Днем Збройних сил України, який відзначають 6 грудня. Майстер-клас провела волонтерка Тетяна Волочай. Що побажали діти військовим, знає Тетяна Рева. Половинки означають, що вас завжди буде ваша половинка чекати. Ось ця половинка – це школа, ось це – це АТО. Коли вони повернуться, то обі половинки стануть синіми і об'єднаються. П'ятикласниця Альона Матюльська має проблеми із зором. Вона бачить на 20%. Стрічки та декоративні деталі Альона розрізняє на дотик. Дівчинка розповідає, що побажає воїнам, які захищають Україну на Сході. Удачі! Доброго здоров'я, не хворійте і поверніться до нас щасливими. Щось намалюю, ромбик і, може, напишу щось. Попрошу, щоб мені написали те, що я по Брайлю читаю. А це четвертокласник Назарій Тимченко приклеює стрічку до своєї листівки. Я хотів підтримати наших воїнів. Щастя, сили. Давай я зараз клей сюди капну, а ти розмащуй і наклеїмо на листівочку. Мене отак молодчинка. Цей майстер-клас проводить волонтерка Тетяна Волочай. Арт-терапія для людей з інвалідністю, допомога військовим – її покликання. Тетяна розповідає, для дітей виготовлення листівки – це розвиток уяви й тактильних відчуттів, а для бійців операції об'єднаних сил – підтримка. У мене є вже фото, де з попереднього майстер-класу військові отримали вже на сході ці листівочки. Це дуже зворушливо, дуже вдячні, навіть маса емоцій. Говорять, що нам не скільки там важливо там якісь речі, а саме дитячі такі коробки, дитячі листівки, якісь подаруночки. Тобто дуже зворушливо, дуже дякують. Матеріали для виготовлення листівок – стрічки, квіти, кольорові олівці та папір. Своє побажання військовим читає Дмитро Солдатченко. Дорогі воїни АТО, не хворійте, будьте сильними і небайдужими до батьківщини. Не забувайте про Україну. Я українець, я цим пишаюсь. Такі майстер-класи у Черкаській спеціальній загальноосвітній школі-інтернаті волонтери проводять не вперше, розповідає її директорка Людмила Некористенко. Пані Тетяна, вона вже неодноразово в нашому закладі. Вони чекають її зустрічі постійно. Ну і це їм, звісно, дуже цікаво. Особливо, коли вони роблять такі привітальні листівочки воїнам АТО. Це ніби такий зв'язок, коли вони можуть чимось можливо підтримати воїнів. Створені листівки з побажаннями волонтери до операції об'єднаних сил мають відвести напередодні Дня Збройних сил України. Передає постійно Лариса Ковут. І, чесно кажучи, я хотіла до 6 грудня зробити цикл таких майстер-класів, щоб долучалися інші навчальні заклади. Тетяна Рева, Федір Коцеба. Новини на Суспільному. Черкаси. Взяти участь у конкурсі з розробки слогану для територіального бренду регіону запрошує усіх охочих Департамент регіонального розвитку Черкаської обласної державної адміністрації. Слоган має бути написаний українською мовою та перекладений англійською, має складатися не більш ніж із 4 слів, починатися зі слів «Черкащина» та передавати змістом неповторність, особливості краю. Збір пропозицій триватиме до 6 грудня 2019 року. Детально ознайомитися із умовами конкурсу можна на сторінці «Черкащина туристична» у Facebook або на сайті Черкаської облдержадміністрації. За найкращий слоган, який відповідатиме усім критеріям, переможець конкурсу отримає туристичне спорядження. Черкаські мавпи завершили виступи у Кубку України вчора у столиці у другому матчі 1/8 фіналу. Вони поступилися «Київбаскету» 81-71. Про це повідомляє офіційний сайт баскетбольного клубу. Нагадаємо, матч у Черкасах команди відіграли з рахунком 82-100. І наразі це вся інформація. Наступний випуск переглядайте о 1:30.